Ні, ну нормально чел валить. Напевно, тому що знає, як з гітарою сидіти. А, це ж я тільки без бороди не впізнав. Ну, давайте розбиратись. Отже, спочатку розповім про посадку на праву ногу, а потім ще затронемо варіант з лівою. Тобто в цьому відео будуть обидві опції. До речі, ви знали, що на Росії є ще третя. Ставимо гітару на праву ногу та схиляємо її до себе. Гриф треба трохи виводити вперед та підняти відносно корпусу. Неправильно буде опускати його вниз, оскільки це призведе до надмірного розгортання передпліччя на низьких ладах та неможливості правильно розташувати праву руку по відношенню до струн. Так само поганою ідеєю буде наближати гриф до себе. Це спровокує сильне напруження у плечі в лівій руці та заблокує можливість діставатися до високих ладів. Також в цій позиції права рука виводиться вперед та втрачає можливість розслаблятися, що згодом призводить до болю у плечі та у районі лопатки. Ще перевірте, чи не падає гітара, якщо ви прибираєте від неї руки. Якщо ви поставили все коректно, то вона буде триматися на місці сама. Також треба звернути увагу на плечі. В ідеалі вони мають бути на одному рівні. Якщо воно виглядає десь так, то права рука разом з м'язами спини неминуче буде напружуватись. Та й загалом нам можливо насутулитися. Оскільки це не тільки впливає на ваше здоров'я та шанс сподобатись дівчині, а ще й на роботу рук. Просто подивіться, наскільки сильно змінюється положення рук відносно гітари. Ну і звісно, це провокує додаткове напруження, а ви що думали? Ще подивіться на свою шию. Не треба удавати себе жирафа, витягуючи свою голову вперед. Знов ж таки, це негативно впливає на розслабленість вашої посадки з інструментом. А щодо класичної посадки. В класичній нам вже знадобиться підставка або щось схоже на неї для лівої ноги. Трохи суб'єктивним є момент з тим, наскільки високо ми підіймаємо цю підставку та разом з цим кут грифу. Але можна точно сказати, що якщо гітара занадто високо, то нам доведеться тягнутися до першого ладу і тим самим напружувати плече. В класичній посадці працюють всі ті самі правила, як і в попередній. Тобто нам все ще треба відводити гриф від себе та не завалювати його вниз і так далі. І тут логічно може виникнути питання, чому взагалі цих позицій дві і яку позицію нам обрати для гри. Ну, по-перше, тому що в нас дві ноги, тому дві позиції. Хоча на Росії... Як на мене, класична посадка є трохи більш анатомічно правильною в порівнянні з попереднім варіантом на праву ногу. Наприклад, розслабляти плечі буде набагато легше, оскільки просто сідаючи в цю позицію, ви одразу отримаєте більш рівну лінію між ними. А на лівій руці ви отримаєте набагато кращий доступ до високих ладів, оскільки рука не опирається в тіло, як це відбувається навіть з правильною посадкою на праву ногу. Тому особисто я вважаю, що класична позиція дає вам набагато більше можливостей і сам граю в ній. Навіть були випадки, коли учні, які сидять гітару на правій нозі, скаржились на біль або напругу в спині та плечі, а після переходу у класичну позицію позбавлялися цієї проблеми. Але знову ж таки, обидві посадки будуть працювати нормально, якщо виконувати всі правила, про які я розповів. Друзі, дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо у вас залишилися якісь питання, то нагадую, що я викладаю гітару і ви можете до мене звернутися. Також нагадую, що ваші лайки та підписки допомагають у розвитку електрогітарного українського ютубу. Тому вимкніть колокольчик і до зустрічі у нових відео.